Для перегляду та прослуховування до вашої уваги пропонуються фрагменти матеріалів, отриманих в результаті проведення негласних слідчих розшукових дій. Загальний обсяг матеріалів налічує близько 74 гігабайт інформації. Сукупна тривалість аудіо- та відеозаписів приблизно 3 доби. У листопаді 2017 року Рубан, який діяв спільно з Савченко, запропонував Березню та іншим військовослужбовцям Збройних сил України взяти участь у вчиненні на території міста Києва насильницького захоплення державної влади, проведення терористичних актів і посягання на життя державних та громадських діячів. Усвідомивши справжність намірів цих осіб, військовослужбовці звернулися до Служби безпеки України, після чого діяли під контролем правоохоронного органу з метою отримання відомостей про злочини та причетних до їх вчинення осіб. 23 листопада 2017 року на КПВВ «Майорськ» Рубан та Савченко перетинають лінію розмежування поза контролем. При цьому Савченко переховується у авто, де зберігається зброя, надана ватажками так званої ДНР. Геннадій! Как не выберется? А тут дверь открыть можно? Заднюю. Надя, дверь открывай быстрее. Надя, открывай дверь. На ту сторону. На. Ручку потяни просто. Далі розмова відбувається після того, як Савченко вийшла з кузова автомобіля, в якому знаходилась зброя і боєприпаси, привезені з тимчасово окупованої території окремих районів Донецької та Луганської областей. Я не знаю, що, но должно бути. 4 труби. 120-х? Без тележки. Ага. Нахожу мені без тележки. Треугольник і поддони. Утес. 2 цинка к нему. Дві на утесових стволах противоснайперські їхні. Чо, дві він казав 5? Дві. Что він не за то казав? Два таких топаза. Оно тебе надо? Да, что хочешь, я отдам тебе. 2 цинка. Один ящик с монками, не знаю какими, должно быть 5 штук. Ящик с гранатами. Ну если 5 штук, то 50. Два РПГ. 7 по 3 выстрела должно быть. 3 пистолета не дал, сказал, я дам и 5, но я сказал, для кого и зачем. А потом говорит, да их еще не сделали. Такое впечатление, или забыл, или сцеканул, поэтому будем разговаривать с тобой еще с... 23 листопада 2017 року Савченко та Рубан, перетнувши лінію розмежування, зустрілись в квартирі у місті Бахмут з Кітом та Березнем. Ну, то есть, компания. Вони укріпились, да, вони чувствують, що у них все виходить. У них виходить лучше, ніж в Луганську. То есть, порядок вони держать. Понятно дело, що не всі довольні, но тем не менее. Город світиться, нас покатали, показали нам. Типа, видимо, все хорошо. У всьому решта. Вони розуміють, що Росія все одно буде віддавати в Україну. Да? То есть, ну, геополітично ніяк не зростеться, що вони остануться практично незалежними або під Росією. Вони, ну, по капеті вони не хочуть ніяк. То есть, їхнє прохання. Міняйте власть. Вони готові, якби, все, що треба, з своєї сторони зробити. Готові говорити з тобою, готові говорити. Я сказала, що там, де вище, да, там більше предательства. Тобто, лучше говорити, хоч вони себе відчувають, там, типа, головами держави. Одних там, типа, все зависить, у них теж не все зависить. Там, якби, Росія везде ходить хвостиком. Ну, тим не менше. Обмін повинен відбутися, ну, тому вони нікого не віддають зараз, щоб нічого не спортити Медведчуку, тому що п'ять запорють, там, та-та, бла-бла. По всьому решта, якщо
буде причина з ними говорити. Вони зараз поки з Луганськом спокійно будуть розбиратися, так, щоб типа, не начудити. Єдине тільки, що просять не трогати сіру зону, тому що потім типа, знову бої будуть. Якщо будете рішатися, коли прийде час з ними говорити, то зв'язок через Рубан. Він на них буде виходить. У мене його прямий телефон, ну це ні о чому. Тобто я йому пишу смс, який набір не відповідає, але це так, написати там, знаєш, що там політики якось я збив козу. По Ташкенту. Помирати вони не бояться. Чувствуємо себе там хорошо. Тобто кудись діватися, хочу так, як плоті, типа, ну, тобто, не срамим Донбас. Так що мені залишається там. Що ще? А, і ще. Прохання Турчину моїм лічного дати, кажу. Прохання. Проще нам самим з ним розібратися. Ну, це було лічне прохання цього Захара. Взагалі, він в Донбасі за все решта, за приказу. Причина, кажу, ходить озброєно лучше, ніж в Захара, звісно, 5 машин, блять, одна за глушилками з ним їздить везде. Тобто все броніровано, Ташкента так само. Тобто там забезпечення хорошо. Захара діти вже в броніровані машині жінку їздять. Бо теж, кажуть, недавно Монку поставили, типу, кажу, що там Монка тій броніровані машині. Він каже, ну вони ж не знали, типу, що жена на бронірована. Я кажу, ой. Це видно сразу. В принципі, все 1 грудня 2017 року. Зустріч у кабінеті військової частини у місті Хмельницький. В приміщенні знаходяться Рубан, Савченко, Березень та Ляш. Що ви зараз хочете почути? Ну, тому що ми поїдемо, подивимося. Я того там стріляю, яка не дише, так що яка вже лист. Так, все там не знав, лежить. В первую очередь, после того, что приехала, подарки, мы понимаем всю серьезность вопроса. И это все не для того, чтобы сделать материальную помощь. Давайте так. Поэтому... Думаю, ты, значит, тоже приехал. Да, я ничего не могу доложить, вот. Но мы хотим услышать от вас конкретно. Что вы видите и как? То, что мы с тобой разговаривали, не слышу. Это все, конечно, интересно. Свое видение я тебе сказал по этому вопросу. То есть, да, оно может быть. Вот так, как ты видишь с нашими доработками. Теперь понимаю, что пошло обеспечение. Мы должны понимать, что вы конкретно от нас хотите и что вы от нас видите. Как минимум это мне понадобится в Киеве. Всего три этапа. На первом этапе люди выходят. И пока этот этап не разрушаю, все киевляне выходят. На втором этапе. Куда выходят? Ну, въездом, на улице. А что я не пойду? Никуда нет. Это первый этап. Хорошо. На втором этапе мы сносим красивое здание на чертовом месте построенное. Может быть и весь правительство. И на третьем этапе мы либо выгоняем его, для этого крупно прибыли, и товарищи еже с ним. Если они сами не убегают, либо загоняем его. Они планируют второй срок. Они нашли его уже бойцов на второй тур, Ляшку или Бойко. И он легко выходит на второй срок. Ну и в Украине, и земля Украины. Я не знаю, поставили? Нет? Прибыл в декабре. Чтобы они его забыли. Мы сняли забыли. То есть, стать его стоп. Земли зашел. Не дай тут, блядь, тот же Хмельницкий зашел. Хитрил, блядь, за эту землю. Вся политая кровью, блядь. Все продадут. Война из стратегии. Другая, вы хороший стратег, вы с ним можете разрубить и подказать, что. Главное бачення таким, я бачення трошки інше. Тому що, по-перше, так, да, Юлько вони не договорилися, да, тобто сьогодні з Юлькою, і вона нікуди не конкурент. Тобто її не сприймає, ні Росія не підтримує, ні Марка вона її не встигає. Поруху, тобто Порох заручається підтримкою олігархів. Він по захід і схід, він
ну, як нас видавав, вони європейські, але він дійсно буде вводити собі слабих гравців на другий. Ну, то есть Бойко ни о чем не сразу выиграет, Ляшко тоже ни о чем. Ляшка его просто купить, чем бы продаст. Я бачу ситуацию в іншому плані. Я бачу, то есть те, что пропонуете, это революция Мінбаєва, да? Я пропоную переворот, потому что их надо убрать физично, причем всех и сразу. Это є один метод, один день и тільки саме день. Може бути пару днів, но тільки один день найбільш удачний. Для цього надо ждать ще до року часу. Далі треба робити так, щоб вони бігли. Тобто мене менше цікавить про кількісний квартал, мене більше цікавить їхнє жилище. Я думаю, що вони почнуть бігти, коли їм не буде туди вертатися. І вони почнуть бігти всі. Далі ваша задача – це держати порядок. Ну, от я розумію, що армія і міліція, ми повинні зробити так, щоб не почалося хаосу. Тобто скрізь війська вилучать задачу, яку, ну, яку дадуть зверху. Якщо верха немає, яку придумають цим. Порядок треба буде все більше. У будь-якому випадку, якщо ми зараз не робимо цей прорив любими способами, то тоді ще не даже тут це все не було. Ми будемо блять все життя. Хаосу бояться не надо. Хаосу вже. Хаосом треба управляти. Я по поводу правительственного квартала категорически против. Господа, это лишние жертвы среди гражданского населения, а тем самым настраивание народа против. Это море крови. Это море крови. У вас есть второй вариант? Лишнее жилище. Ну тоже и люди по нему охрана, город, лишний уборщик, ну, сражение. Какой город как символ? Какой город как символ, я же буквально... Я их и так половлю. Я не хочу, что в одном месте. Я хочу, что в одном месте. Мне надо выйти шевелить и сорвечься. Я понимаю, как люди. Є одне діло, коли жертви починаються із гражданського населення, є друге діло, коли жертви настає зразу тих, хто повинні бути. Да? Решта прощається в бої на незалежності. Хто зараз управляє державою? Розумію, не буде. Три ключові фігури. А я тобі скажу, так і ні. Порошенко. Турчинок. Турчинок. Авак. Авак. В центрі всі сидять. Там жилих домов. Тебе не протягнуть, тебе із середини це зробить. А коли їх, вони зберуться всі в одному місці? Так ми ще зберемо Верховна Рада. Верховна Рада, вони збираються, і ось є один день, коли збираються всі міністри, лічні міністри. Вони не будь-хто, не зами, а лічні міністри. Всі глави служб. Тобто служба безпеки, служба, ну, коротше, всі служби. Прокурор, владу-два, всі депутати. І виступає президент. Це один день рік. Коли? Коли президент читає свій доклад. Коли читає свій доклад? За один, за два дні становиться, звісно. Так, буквально так за один, за два дні стає відомо, коли він читає. Бюджет прийняли вже? Сколько спецслужб в этот день находится в центре правительства? Сколько поляжет людей? Я тебе еще расскажу. Мне из середины не надо, то есть из середины, да? Там плывуто уже люстра падает від всех тих людей. Дальше цивилизованный портал больше ничем не интересен. Цікаві їхнє жилище для того, щоб пішло заряд на місці наше. Где взять столько людей? Да, только хотел сказать, что я только не могу. Хотя бы сотни три. Сотни три не сам, не Европа, не десятку. Для цього надо одна людина всередині. Все решта надо зупиняти, а не робити. Ну і бачиш раз? Для заходу вовнутрь? Конечно. Дай сюда. Нет, вовнутрь не собирались. Дай сюда. Дай только поставил. Честно. Проломаємо наш блін, що здіваєшся, як проломаємо листок. Ручку дай нам. Тут
збираються всі спецслужби. От це далі весь політ. А це зовнішні балкони. Це журналісти? Тут журналісти. Тільки тут журналісти. Ніби про президент читає доклад. Отут запускаю гостей, але коли виступає президент, не можуть війти навіть помічники депутатів. Я вже провірю. Тут пускаю дипломатів. Ну, коли читає президент доклад, дипломати бувають. На всю цю ми считали. 8200. Зверху є купа, який від сотрясіння вибухів, оця люстра, вона просто падає. Оце все завели під сьомки відеокамер. Пояснити чому? Це можна завалити звідси. Там розстояння, повірте, навіть я докину. Можна завалити звідси, зайти через ту ложу, можна зайти через журналістів. Це робить одна людина впродовж півтори хвилини. Ця людина, звісно, жива не лишиться. Охрана президента отут. Охрана президента тут. Охрана президента отут. Ти хоч як назові його парковкою, ну, що ж таке, під запись. Добре. Тобто, це, якби було дві людини із числа це було б хорошо. Ну, я не знайшла другу людину. Не всім хорошо. Це можна зробити один раз і середину. Все решта, що буде тут стояти, біля ради, їзди, да, всі квартали. Куди саме поїхав сюди? Десь. Він виступав, я можу він рухатися. Вийшла з зала, зайшла сюди, постояла мені подивилися. Сидів тут один хрен. Ну, просто дивився на нього. Я ходжу сумку, в мене подивився. Ну, що двері подивилися? У них тут куча дверей, куча дверей. Скорість, блін, затида, ну, якщо навіть хтось кудись вистачить. Просто перво треба робити центр. Лоджин, саме главное, ось сюди, розкрив. Ти понимаєш, що там стоїть куча мебелі? Даже всяка F1. Дивися. Вона там куча мебелі. Не знаю, про що таке, вона не дерев'яна, я дивилася. Понятне діло, що це не буде якби такого ефекту. Даже, ну, F1, скажімо, дасть нормальний більш машета. Ти мені тобто не видела чого? Бачив. Бачив, як там мебелі. Ну, він кинув що? F25? Пов'язав. Ну, я вам скажу, що F1. F1, вона пополам там розорвала. Ну, невелике ж, дивися. Зверху падає люстра. Я не кажу тобі про те, що... Не упав. Люстра? Не упав, не упав. Зарвати нам на цей не упав. Ну, можна взяти на автомат, постріляти. Ну, це не все одно. Ну, а наша? Есть... Хорошо, а хто буде Жанна Дарк? Жанна Дарк і буде. Жанна Дарк і буде. А смисл? Хто Дарк? Красивий костер. Слухай, герої не вмирають, герої повинні бути мертві. Якщо вони вмерли там, хто? От. Хорошо. Себя вы будешь на то? Да. А на себя тогда вообще весь замес. Кто тоже? Хорошо. Тебя нет. Дальше кто? Я. Да нет. Никакого дублирования здесь чисто вот у нее есть такая мечта. Что значит дальше доставка? Попробуйте, они мечты. После этого и родились трубы в духовом оркестре. Значит так, вы будете видеться зараз видеозапись. Я вам достану, да? То есть она ей как выступает. Я выступаю на трибуне и что там бывает. У залі немає нікого. Щоб добігти до нього, є отут двері, отут двері, отут двері, отут двері, отут двері. Де б я не стояла, мене може цілитися в край. Скільки пуля видержу, я видержу, скільки спорту. Потім, на скорість гранати кидаються дві зразу. Чекають, стріляються дуже. І ждеться певний час, і швиряється. І так само викидати 6 гранат, я успію не значити. Це низько. Це неправильно. Але головне, щоб того, що ми бачили. Слухай, мені отут якраз я треба по ногі просить. Потім балкон він закриває так само. Там є куча перегородок, за яку можу сказати. Подержи. Ти не переживайся, дай мені зиму. Ще раз послішно. Хорошо. Ви почули мене, думаєте, це варіант, я почула ваш варіант. Думаєте, може будь-який варіант, спішить це нову. Ну, після літа. Я тебе еще тогда сказал, мое мнение не меняется. Работа внутри Верховной Рады сводится к нулю. Мебель тяжелая. Когда взрывали Гитлера, то стол на себя взял такой заряд, и толку никакого. Одно помещение. Даже никто не был сильно контужен. Давай, Лёха, поставим. Мунка, это вещь нужна. Хорошо, не станет тебя. Не станет тебя. Не станет тебя. Флаг революции. Кто поднимет флаг революции? За это время мы должны понимать позицию Захарченко. Раз.
пойти с ним на контакт в плане поддержки, потому что на территории ДНР российских вооруженных сил достаточно регулярных подразделений. Какие какой смысл? Ну, чтобы с той стороны не начались движения сюда. Там бы началось такое плавание. Да. На опять же, сколько народу положит? 700 километров. Движение. Чтобы не начались движения оттуда, понимаешь? Чтобы он действительно поддержал этот момент. Он заговорил с Харченком, но он потом не говорит за мной. Надо было постановить на встречу. Готовы ли нам только не прекратить огонь по Крымскому среди ночи, когда мы сами обосрались? Значит, Крымскому каким образом? Никаким, потому что люди наступали на Луганск. Тогда ночью, когда они перекрыли. И Крымская, Луганская область. Крымскому а он... Но он же был этой Луганской области. Он командует всей линией фронта, все подчинены якобы ему, то очень имеем в виду, что не Плотницкому. Наша ситуация должна быть не хаотичная, организованная, движение. Тогда будет то, а теперь строя. Поскольку сейчас у нас силы на это дело маловато будет, однозначно. Это, чтобы осуществить хотя бы 200-300 дерзких. Сумасшедших. Дерзких, которые не взяты, не взяты. Значит, вы сумасшедшие? Потому что мыслить не локально, а стратегически. 20 тысяч. А давайте мы будем собирать их из усых краев. Смотря, зритель. Что у нас пивозов с Донбасса был бизнес? Все. На хотеле. Знаете, вы говорите, мы не заметим их и связи. Ну, там можно говорить. Украинцы говорят, с ними надо говорить накануне. Заранее ни с кем. Зустриться с хлопцами, просто по ситуации, по всей ситуации. Помимо нас. У нас есть люди? Да. Ну вы же поэтому теория хаоса, поэтому вы же не рассчитывали изначально. 1 грудня 2017 року. Після розмови в кабінеті Рубан та Савченко відвідали полігон військової частини, де випробували зброю, надану терористами. Проблема поки у нас є время. Головне, щоб ти сказав, що в план Б. 400 тисяч. Я кажу 300 тисяч. Чого? Денег? Та я кажу, що в мене є деньги, мама. Смерті. Нужно. Ну, это... Три? Це мало. Це репресії. Это не революция. Мы сейчас говорим о управлении ситуацией. А потом репрессии. Да, репрессии это будущее. Что? Это даже идет сейчас. А потом репрессатор повинен будет на кнопку казнь. Гвинтівка калібру 12,7 мм номер ГК-0014 є крупнокаліберною гвинтівкою, яка є нарізною вогнепальною зброєю калібру 12,7 мм та придатна до стрільби. Конструктивні особливості, якість обробки поверхонь, наявність маркувальних позначень свідчать про те, що даний предмет виготовлений заводським способом. Гвинтівка калібру 12,7 мм номер ГК-0014 не перебуває та не перебувала на озброєнні в Збройних силах України. Зазначена гвинтівка виготовляється на тимчасово непідконтрольній території Донецької області членами терористичної організації так званої ДНР. На відео із гвинтівки калібром 12,7 мм здійснює постріли один із ватажків терористичної організації ДНР Олександр Тимофєєв із позивним «Ташкент» під час випробовування новітньої розробки так званого військово-промислового комплексу псевдореспубліки. Березня 2018 року Рубан, який діяв на виконання спільного з Савченко злочинного плану, привіз зброю із підконтрольного терориста міста Горлівка для вчинення державного перевороту та терористичних актів у місті Києві. Thank you.
8 березня 2018 року на КПВВ Майорське у ході обшуку автомобіля Mercedes-Benz Sprinter, державний номерний знак АН-6034ІВ, було вилучено упаковочний лист до гранат РГД-5 із зазначенням військової частини номер 08-819, яка структурно входить до так званого 1-го армійського корпусу Народної міліції ДНР. 8 березня 2018 року Рубан для реалізації злочинного плану завіз із тимчасово окупованої території окремих районів Донецької та Луганської областей наступну зброю: 320 патронів калібру 12,7 мм, 1280 патронів калібру 9 мм, 700 патронів калібру 7,62 мм, 4320 патронів калібру 5,45 мм, 17 магазинів та 570 патронів калібру 5,45 мм у них, 2 магазини та 60 патронів калібру 7,62 мм у них, 2 пістолета Макарова калібру 9 мм без маркування з магазинами, 4 пристрої для безшумної стрільби, автомат Калашникова АК-47, 3 автомата Калашникова АКС-74У, 5 автоматів Калашникова АК-74, 2 ручних кулемета Калашникова, 46 одиниць 120 мм мінометних мін із вкрученими підривачами М-12, вишибними патронами та додатковими пороховими зарядами, 6 протипіхотних мін осколкової дії МОН-50, 6 мін калібру 82 мм з вкрученими реактивними двигунами до протитанкового гранатомету РПГ-7 та підривачами М-6, 12 порохових вишибних зарядів до пострілів ручного протитанкового гранатомету РПГ-7ПГ-7ПМ, 2 протитанкових гранатомета РПГ-22, 6 пострілів до протитанкового гранатомету РПГ-7ПГ-7С, 20 корпусів гранат F1 та 20 запалів УЗРГМ-2, 20 корпусів гранат РГД-5 та 20 запалів УЗРГМ, 20 корпусів гранат РГД-5 та 20 запалів УЗРГМ-2, 28 гранат ВОГ-25, предмет схожий на саморобну мінометну міну найбільшим діаметром 57 мм, масою 2,627 кг з вишибним патроном, міномет з внутрішнім діаметром ствола 62 мм.